Як він, отче Серафиме? Я не лікар, пані Лісовська. Мені важко судити про його здоров'я. Про інше хочу сказати. Я знав, що отець Лука – добра душа. А тепер я зрозумів, що він жив як святий. І для нас всіх є прикладом і в житті, і в смерті. Спасибі вам, отче. Галинко, пити. Пий, дорогий, пий. Поздоров мене, Галинко. Я прийняв святі дари. Нехай Господь Бог у своєму милосерді поверне тобі здоров'я і не дасть померти зараз. Бо ти ні в чому не винний. Не будемо зараз самі собі визначати міру вини нашої. Не судіть, то не судимі будете. Я винна. Я винна, Луко. Я порушила присягу даному Богові. Я думаю зараз про інше. Як же ти жити будеш без мене, Галинко? Не доведи, Господь. Насті немає, і ти мене покидаєш. Маю надію на брата, Галинко. Мій брат тебе не покине. Луко. Допоможе. І Настя ще жива. І чує моя душа, що ви зустрінетесь і будете разом. Прошу тебе, живи з надією на це. Надія і віра дадуть тобі сили. Луко, Луко, не покидай мене! Луко! Душі наші, помилуй,
прошу, помилуйся, пане. Прости мої гріхи. Прости мене, я прошу. Прости мене. Ну, своїх забити! Степан, я прошу тебе обережно! Мама, Степане, тримаємо! Степане, не чуєш мене! Діри, Даша, там Настя! Я мушу її врятувати! Насте! Насте! Ми зуб'ємо! Тварюк! Насте! Тікаємо, друже! Тікаємо! Іринку, врятуй! Ти не встигне! Я благаю тебе! Та такий на поміч! Степане, тримайся! Я благаю тебе, Степане! Хлопці, домівайте, тварюк! Пустіть мене! Пустіть! Обережно, Степане. Не гніти себе. Що ти міг зробити? Міг. Навіщо так говорити? Міг не втікати, йти за нею. Краще б мене вбили. Хто б тебе вбив? Продали б у рабство. Краще б продали. Як я без неї жити буду? Якщо настуня в їхніх руках, то мені вже все одно. Хто ти? Звідки ти взявся на мою голову? Хто тебе просив? Та якби не ти, я б пішов за ними. За ними і врятував би її. Дякуй Богові, що ребра цілі. Руки розв'язані. Чого нудиш світом? Хіба мало дівчат, чи що? Прикуси язика. Хіба зійшовся світ клину на одній дівчині, чи що? Замовкни! Що ти кажеш? Та як ви можете таке говорити? Степане. Чи просив ти нас, чи не просив? Та якщо б не ми, голубе, то давно б врізав дуба. Тобі спочатку рани треба загоїти, а потім вже думати про Настю. Якщо така нетерплячка, іди в Кам'янець. До Тринітарію. І що там? Мають своїх людей по всьому світі. Через них розшукують полонених і викупають їх. Я чув. Багатьох врятували. Правда? Ти приніс страшну звістку, Могайдине. Не знаю, Могайдин, чи повіриш мені, але знову захотілося мені бути
твоймучним малим хлопчиком, якому немає ніякого діла до державних справ. Я вірю вам, ваша високосте. Бо ніхто не знає так, як знаю я, вашу велику душу, вашу шляхетність. Але Аллах, якому підвласні усі людські долі, поставив вас так високо. Ви повинні обійняти державу. Повинні служити усім правовірним. Я знаю. Я знаю про це. Але, може, Аллах своєю милістю продовжить дні мого батька? Я теж молю Аллаха вдень і вночі. Я люблю його, Мугайдине. Ваше високосте, Ібрагім Паша просить аудієнції. Я зайнятий. Він прибув в СТОП-КП з дорученням від падишаха. Терміново просить прийняти його. Хай заходить. Ніхто не повинен бачити тебе слабким, сину мій. Не хвилюйся, все, що я сказав тобі зараз. Я міг сказати лише одній людині на світі. І ця людина ти. Ти, Мугайдине. Хай пошле Аллах своє благословіння на принца Сулеймана і додасть йому безліч днів і возвеличить його. Моє вітання шановному Мугайдину Мудерису. Вітаю тебе, шановний Ібрагіме Паша. Вітаю тебе. Ти з хорошими вістями, Ібрагіме, чи з поганими? Усяка вість, як і всяка подія, має і добру, і погану сторону, ваш високосте. Усі випробування, які нам посилає Аллах, ми мусимо з вдячністю сприймати. Хіба я не правду кажу, шановний Мугайдине Мудеріс? Твоя правда, Ібрагіме Паша, твоя правда. Як здоров'я мого батька? Великий падишах просив вас негайно прибути до палацу. Він хоче говорити з вами, просив не боритись. Він хоче бачити вас і вашу матір, незрівняну Хавсі. Дозвольте додати від себе, ваша високосте. Було б слушно, аби ви відбули до палацу негайно. Вниз по вулиці, а потім праворуч. Та тут недалечко. За 5 хвилин будете на місці. Так. Прямо. А, праворуч. Так, еге ж, прямо повз ратушу, а потім праворуч. Дякую. Хай щастить. Хай щастить. Чи не скажете, як... Слава Ісу! Навіки слава. Чи не скажете, як дістатися до монастиря Тринітаріїв? Вниз по вулиці, а потім прямо до воріт. Дякую. Там зараз вранішню правлять. Дякую. Хлопче,
А тобі для чого? Кажуть, що вони можуть визволити людину з турецької неволі. Це правда? Було і не раз, були б гроші. Та дуже дорого просять. Мені батько дасть гроші. Мій батько Василь Дропан. А, це якийсь зі Львова. Купець. Ви не вірите, що такий голодранець може бути сином Дропана? Я прийшов з Криму пішки. Не козаки вирвали з турецької неволі, а моя наречена там зосталась. Я нічого не зміг зробити. Нас татари забрали просто з весілля і... Заспокойся, хлопче. Чи я тобі вірений йому? Чого ти так розпинаєшся переді мною? Знаю я твого батька. І він мене добре знає. Богдан Старок я. Може, чув про такого? Ні, а може, я зараз не можу про щось думати. Окрім неї, окрім своєї Насті. Я мушу її знайти. Я знайду її. Ну, добре. Добрий день, дорогий мій. Хвала Аллаху, я чекаю на тебе. Ну що? Ширше розплющ очі. Такого, як ти зараз побачиш, ти ніколи не видів. А ти завжди, завжди так кажеш. Всякий такий товар привезеш і говориш, що я осліпну. Показуй, показуй. Зараз, зараз побачиш. Потерпи трохи, потерпи. Ну, показуй, показуй. Я тебе добре знаю. Тобі аби гроші віддати. Скільки вона важить, як ми обоє? Прошу. Чи може більше? Прошу. Скільки й років, як нам обом, чи може більше? Я ж кажу тобі, осліпнеш. Вона прекрасна. Вона прекрасна. Я ніколи не бачив таких красунь. Я присягаюсь тобі, ніколи. Годі, багато говориш. Краще показуй. Віддав всі наші гроші? Ти міг купити дві чи три здорові дівки за ті гроші, що ти у мене взяв. Тобі що, повилазило? Послухай, це ж товар. Хіба ти не бачиш? Бачу, що вона ледь на ногах тримається. Що ми будемо з нею робити? Кому ми її продамо? Скільки ти за неї віддав? Віддав, віддав. Багато дав. Вона дорожча за гроші, що я віддав. Татари торгувалися недовго. Вони боялися, що ця красуня віддасть Богу душу. Я також боявся, що не довезу її. Що ж нам тепер робити? Питаєш, що робити? Продати з користю. Де? Де ми знайдемо цю користь? Хан Гірей дасть, аж плюнуть, шкода. Синки Гірея побачать, даром заберуть. Треба її заховати ненадовго. Я теж про це подумав. Треба її заховати гарненько. Віддамо її до школи. Хай підучить мову, манери. А потім я сам повезу її продавати. Чому це сам? Чому сам? Я знайду їй затишний куточок у якому-небудь багатому гаремі. Може, вона ще й нам згодиться.
Згодиться, згодиться. Обійдемось без пригод. Доки вона посяде місце головної жони якогось багатого бея, нас уже на світі не буде. І що ти за людина, Андроніку? Нічим тобі не догодиш. Дітям нашим знадобиться. Ось тобі і користь. Такий товар не можна довго тримати. Треба позбутися його чим скоріш. Побачимо, побачимо. Та спочатку школа. Добре. Завтра повеземо її до кафи. Послухай, Андроніку, я знаю твій довгий язик, щоб жодна душа не знала про це. Ти мене зрозумів? Ти мені будеш казати. Заспокойся, прийшли вже. Слава Ісу. Навіки слава. Вам кого треба? Ми до отця Яна. Проходь. Мій батько вам усе заплатить. Відшкодує усі витрати. Аби тільки викупили. Скільки треба буде, стільки дамо. Так, я знаю його батька. Він заплатить, не поскупиться. Хотілося, аби вам допомогти, але ми тільки своїх викуповуємо, поляків. А що ж мені робити? Ви, може, знайдете гроші на двох. На вашу наречену і нашого невільника. Тоді б ми почали шукати. А довго? Думаю, що ми швидко знайдемо, аби були гроші. Я попрошу батька. А коли вам потрібні гроші? Переговоріть з батьком. Поки ваші гроші нам не потрібні. Будете платити після того, як ми її вам знайдемо. А хто буде шукати? Це не має значення. У Кафі є церква нашого ордену. Там наші люди знають, з чого починати. Ми відійшлемо їм гінця, а там йому допоможуть. А чи міг би я поїхати з ними? Це небезпечно. Навіть дуже. Я тут не витримаю. Біда та й годі. Розумію. Але повторюю. Це небезпечно для вашого життя. Я вже нічого не боюся. Мова не про це. Ви можете зашкодити і собі, і їй, і нам теж. Я буду виконувати все, що будуть вимагати від мене ваші люди. Домовились. Ми перевдягнемо вас на ченця. Але пам'ятаєте, ви ризикуєте своїм життям. Краще ним ризикувати, ніж його не мати. Почекай, хлопче, не гарячкуй. Дасть Бог, люди допоможуть. Дякуємо вам, панночу. Дякую вам за допомогу. Бог дасть, побачимося. Бувай здоровий. Тривай, ну, хлопче. Хлопче. Куди ти, хлопче, обірваний, голодний, без копійки за душею? Ходім до мене, поїси, умийся, переодягнися. І гроші на дорогу я тобі позичу. Ну, ходімо. Спасибі, дядьку. Але я не можу. Кожна хвилина дорога.
Ходімо, хлопче, не відмовляйся. Побачиш, що так швидше доберешся. Ось поїж, доки тепле. У нас довга дорога. А ви? Я вже поїв, доки ти спала. Смачно? Угу. Чого ви порпаєтесь? Час їхати! Поїхали. Завжди. Настуся поїсть, та й поїдемо. Ти ж казав, що у нас вже давно нема чого їсти. Вже немає. Настуня трішки з'їла, і все. А він не хоче їсти? Він не хоче. Він так рано не їсть. Не їм. Так рано мені не хочеться. Я вже давно не їм. Їж, дочко, їж. Послухай, що ти там робиш? Що це? Що ти там ховаєш? А, сушений інжир. Слухай, дай мені. Дай покуштувати. А, що там куштувати? Інжир як інжир. Ти його не любиш. Я? Я теж його не люблю. Ти на дорогу. На, поласуєш в дорозі. А що це? Це смачно, смачно. Пішли, пішли. Зупиніться, кажу, зупиніться! Що ж трапилось? Чого? Зупиніться! У якому вигляді ти її ведеш на вулицю? Ходи, дочко, сюди. Ось так. Отак. О, і от тепер ходімо.